Два миллиона жителей Луганской области могут остаться без питьевой воды из-за действий Государственной службы экспортного контроля. Об этом на своей странице в Facebook сообщил заместитель министра по вопросам временно оккупированных территорий и внутренне перемещенных лиц Георгий Тука. По его словам, чиновники Государственной службы экспортного контроля практически заблокировали благотворительную поставку хлора для очистки воды в Луганской области. Щойно отримав руки листа від ЮНІСЕФ справа в тому, що ця міжнародна організація в рамках міжнародної гуманітарної допомоги здійснює забезпечення водоканалів Донецької та Луганської областей рідким хлором для беззараження питної води. ЮНІСЕФ закуповує хлор в Дніпропетровській області та передає його за призначенням, замість того, аби низько вклонитися в ноги тим, хто допомагає нам, якийсь чиновник з Державної служби експортного контролю вирішив, що так як ЮНІСЕФ не є резидентом України, то ці благодійні дії є експортом та підлягають контролю. В результаті такого державницького підходу робота попаснянського водоканалу знаходиться на межі зупинки, а пара мільйонів українців може залишитися без води. Відверто кажу від таких дій деяких чиновників стискаються кулаки.